Замах на Трампа – справа рук українських спецслужб. У Трампа стріляв українець. А видання «Економіст» взагалі передбачило напад. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь «Воксчек» і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і пишіть в коментарях, які найдивніші теорії змови ви знаєте. Тринадцятого липня світ сколихнула новина. На колишнього президента США Дональда Трампа скоєно замах. Під час виступу Трампа на передвиборчому заході у місті Батлер штату Пенсильванія пролунало декілька пострілів. Трамп отримав кульове поранення вуха, двоє людей з натовпу отримали поранення, один чоловік загинув. Замах на вбивство кандидата в президенти – це не пересічна подія, тож не дивно, що в мережі вже поширюють різні теорії змови на цю тему. Як не дивно, в деяких із них згадують і Україну. CNN підтвердили, що чоловіком, котрий стріляв у Трампа, виявився Семен Геденко, військовослужбовець ЗСУ. Таке повідомлення можна було побачити в мережі X на наступний день після замаху. Звісно, бо ж нічого у світі не відбувається без українців. Принаймні, за версією пропагандистів. Однак Семена Геденка не існує. Чи Самуїла Геденка, і навіть Семена Хайденка. Усе це – вигаданий персонаж російської пропаганди. Що він тільки не робив. І Кримський міст у жовтні 22-го року підривав, і теракт у Кроку Сіті-Холі у 24-му році влаштовував. Цікаво, бо ж ще у лютому 22-го року він загинув як ватажок Азову, вбитий російською армією. Це ж треба, скільки фейків можна створити, маючи один підроблений скріншот українського паспорта. Чому підробка? Бо номер ID-карти в нижньому правому куті повністю складається з нулів. Така комбінація не може бути у справжнього документа. Поєднання нулів використовують на зразках. Це дає уявлення, зі скількох цифр мав би складатись реальний номер ID. Ось як тут. Наприклад. Ба більше, підпис і дата закінчення терміну дії на посвідченні особи теж ідентичні онлайн-зразкам. Щодо фото на ID-картці, воно належить Сему Хайду, американському коміку. Що ж, з Геденком розібрались, йдемо далі. Українські спецслужби можуть бути причетні до замаху на Трампа. Такі припущення озвучили як депутат Госдуми Султан Хамзаєв, так і так званий кримський сенатор Сергій Цеков. Неочікувано, але росіяни знову брешуть. На момент їхніх заяв вже встановили особу стрільця. Він не має жодного відношення до України. Так, у Трампа стріляв 20-річний Томас Меттью Крукс. Він проживав у Батл-парку в Пенсільванії з батьками. Це містечко розташоване приблизно за 70 кілометрів від місця спроби вбивства. Після закінчення школи Крукс працював помічником на кухні в будинку для літніх людей. Був зареєстрованим виборцем-прибічником Республіканської партії. Водночас 20 січня 2021 року у день інавгурації Байдена пожертвував $15 продемократичній організації. Тож про його політичні погляди наразі немає повної інформації, на чому і спекулюють пропагандисти. Російські пабліки поширюють інформацію, що в Трампа нібито стріляв чоловік, який підтримує Україну. На доказ вони посилаються на інстаграм Меттью Крукса. Однак Меттью Крукс з інстаграму та Томас Меттью Крукс – справжній стрілець – це різні люди. Інший Меттью Крукс – той, що не стрілець. Судячи з дописів в інстаграмі, має інтернет-магазин. Одним із дописів у березні 22-го року він підтримав Україну. Як зазначено у LinkedIn, крім інтернет-магазину, Меттью Крукс також працює масажистом. Він також з Пенсільванії, однак з іншого міста – Нью-Кенсінгтона. А як вам таке? Журнал «Економіст» попереджав Трампа про можливий замах. Ба більше, журнал нібито розписав вирішальні події на найближчий рік, які повністю змінять вигляд і Росії, і всього світу. І загалом, пророцтва журналу славляться своєю точністю. Наприклад, новина про смерть президента Ірану вийшла на 7 годин раніше, ніж це сталося. А про ковід журнал писав ще за півроку до початку. Однак у «Економіст» нічого такого не передбачали. Ми знайшли обкладинку з допису. Це випуск журналу за 16 січня 2021 року. І вона присвячена завершенню президентства Трампа та аналізу спроб притягнути його до відповідальності. Так, після повстання в Капітолії, пан Трамп став першим президентом, якому двічі оголосили імпічмент. Про ймовірність замаху на колишнього президента у випуску не йдеться. Натомість у фейковому дописі посилалися на закритий телеграм-канал «The Economist». Кирилицею. Цей канал не є офіційним каналом «Економіст». Видання взагалі не має телеграм-каналу. Фейковий канал мімікрує під британське видання, копіюючи опис та логотип оригінального медіа.
У конспірологічні теорії зручно вірити, бо вони дають просте пояснення складних та іноді страшних речей. Прихильники теорії змов вважають, що пізнали цей світ. Це дарує їм хибне відчуття контролю. Аби підлаштувати наш насправді хаотичний і непередбачуваний світ під власне бачення подій, конспірологи часто діють вибірково. Фокусуються лише на тих фактах, що можуть підтвердити їхню точку зору, та ігнорують усі інші. Подібна вибірковість веде до формування маніпуляцій. Протидією маніпуляціям є критичне мислення. Не сприймайте нічого на віру, навіть якщо новина звучить переконливо. Перевіряйте інформацію у декількох джерелах та не піддавайтесь впливу конспірологів. Ну і якщо ви додивилися аж сюди, підписуйтесь на цей канал, у нас ще багато цікавого.